Можна подивитися, скільки травм, потім знайти, яка основна, пропрацювати основну, і мають Ідемо. А то ти йти. мене вже заінтригувала. Я порахую від 3 до 1, ти розслабишся і ввійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так, Що ти бачиш? як тільки я закрила, ти почала Мгм. рахувати, відразу таке, як хаос, так жух-жух-жух-жух. І такі енергії із сектора магії, от десь сюди, і чую слово шаман. І проявився якийсь шаман. Ти займалася чимось таким? М-м. Ні, з шаманами не мала б праці. Мгм. Ну, прямо А, чую їхні мелодії. Ну, давай я від'єднаюсь. Добре. А це з ким пов'язано цей шаман? Ось тут проявилося навіть оці от такі, знаєш, як то на півночі є такі якісь, і такий звук бринчить. Якийсь інструмент такий, чи то якути, чи щось таке. Ото в зубах що бринькає. Та щось таке бридкає, десь Мгм. отут біля роту. А, Повернись до того шамана і подивись, з ким він пов'язаний. На вигляд він як китаєць, має кругле обличчя, китайські такі очі вузенькі, і такі, типа, вусики такі ріденькі, дивні. От. Зараз Він... треба його спитатися, для чого він прийшов. Угу. Наказуй йому відповідати, хто він такий. А він каже, що він прийшов, щоб тобі не дати допомогу. Чи не дати, чи надати. М, Давай ще раз у нього запитай, що він тут робить. Він каже, що маскується і сильно зменшився. Угу. Хто він такий? Наказую йому відповідати. А він якогось бере такого під руку. Такий великий стоїть. О, він каже, що він друг Дуйко. Ось Дуйко Угу. стоїть. Угу. Так, що вони приперлися? Що їм треба? Чому вони тут? Наказує Бо їм Оля хоче відповідати. звільнитися від них. А він каже, Угу. цей шаман, що він п'є і показує, що така трубочка в нього є. І так смокче. А в секторі інтерферентів, тобто це паразитична структура, я бачу, як така фігура в зародковому стані, ось так от, ну як Угу. ембріончик. Так. І, власне, звітом та трубочка така, ось де пуповинка у дитинки, а там ще Угу. таке вона маленька, що навіть ніжок немає. Угу. От. І ніжок немає, такі, як, ніби як відросточки, як хвостик подібний. І така трубочка до цього шамана. І він так от поп'є тої енергії, а потім передає Дуйку. Угу. І вони Так. стають такі, якісь. У тебе дуже дихає ось цей, дихання захоплює мікрофон. Мгм.
І потім Дуйко стає таким, такий, та якби наркоман. Під кайфом. Прошу? Під Щит, кайфом. та, щитується, що натхнення, і він такий от, йому добре. Угу. Добре, від'єднайся поки що від них, від всіх. Та, щитується, що вони під'єдналися до самодостатньої особи. Угу. Добре. Поки що від'єднайся від них. Так, Підіймись максимально вгору. так, Перевір свій особистий простір. так, все чисто. На рахунок 3 знайди моє ефірне тіло. Оля, 1, 2, 3. Я бачу, що йде фігура на правому плечі. Ось так, знаєш, якби взяв дуже тяжке щось і тягне. А ззаді так, як якийсь дохлий ведмідь. І така шкура тут на правому плечі. І йде і кульгає правою ногою. А це ти. І тягне цю якусь Шкуру. шкуру. Та. Угу. Считай моє ефірне ДНК, чи це я. Так, це ти. Запитай дозвіл попрацювати для мене і зі мною. До правої сторони, так от руками, але це не твої руки, а такі чорні. Так, ні, ні, ні. Отак от. Ні, ні, ні. Угу. Так. Проявляємо на світло цю енергію чужорідну. Чорні руки. Я бачу, що вони в лікті йдуть ось сюди, через лікті. Угу. І І такі, як запитай. пазурі. Угу. Передай інформацію мені, що це за чужорідні енергії в моєму просторі, і що вони там забороняють працювати зі мною для мене. Ну, А, передай інформацію, хто ти, хто я, що тут відбувається. а ти кажеш, що ти не можеш розлучитися з Дуйком. Угу. Іде якийсь страх пожежі. Що це таке? І Так. прив'язка, власне, до цієї малесенької дитини. Угу. Чи бачу я всю цю ситуацію? Ні, не Угу. бачиш. На очах чорна пов'язка. Так, Щитується добре. гіпноз самовпевненості, самовпевнення, ось так звучить. Угу. Так, добре. Передай мені, що сьогодні ми хочемо попрацювати з безпекою. Все. Не можу розлучитися з Дуйко, ну, значить, поки не буду розлучатися. Чи даю я згоду попрацювати зі мною для мене стосовно безпеки моєї? Там у ньому якась є прихована вигода в тебе, бо ти кажеш, що він дає мені підтримку. Угу. Він мене робить великою, ти кажеш. І відразу йде відсилання до тих слів, що ти казала, спасати весь світ, щось таке. Я не знаю, чим ви там займалися в його тій Ні, секті. світ ми там не спасали. Ну от, а ти кажеш, що ти не можеш з ним розлучитися, але підтримка, я бачу, йде в той як то слово? Пренатальний. Да, пренатальний період, бо я бачу та якби маленьку таку дитинку і чую ті звуки, які чує мама. Угу. Так. Спитай мене, чи пам'ятаю я, яка я була до того, як вони до мене підключилися, Так, ти пам'ятаєш. і як мені
там краще, аніж після того, як вони до мене підключилися і дають мені цю приховану підтримку. Ну, то ти, коли ти сказала, ким ти була, то я бачу просто там як такий переключатель і таке велике, як сонце. І щитується, що ти була світлом. Угу. І як, Чисте світло. де мені краще? Ким я хочу бути надалі? Тим сонцем, яким я була, чи ось зараз, то, яка я зараз є, тягнучи цю шкіру ведмедя, бути нерозлученою з Дуйко, дозволяти їм пити мою енергію. Де, якою я хочу бути? Відповіді немає, так все згасло. Психіка закрилась, ти якби вийшла. Угу. Нема контакту зі мною. Добре, від'єднайся від цього. Так, від'єднуюсь. Піднімись максимально вгору. Так. На рахунок 3 знайди моє ефірне тіло. Оля, 1, 2, 3. Я дивлюся, так якби звисока там кудись вниз. А ти там лежиш, та якби сніжинка така розплескана, як льодяна. І щитується, що ти у Дуйка на експертизі. Що це означає? Зараз подивлюся. Воно щитується, що він витягнув із тебе всі твої соки і закрив, і замурував, так як вхід до того сонця внутрішнього. Угу. Чим ви Це там такий займалися, цікаво? мій особистий Ілля, да? У мене Ілля, а у мене Дуйко. Так пощастило. Нічим таким, ну, прям, щоб явним ось таким, прям нічим таким не займалися. Считай моє ефірне ДНК, чи це я? Ну, дивися, мене привернуло увагу до цього відбитка замороженого. І в цьому відбитку замороженому з'являється така коричнева чаша, яка звучить. Ну, вона схожа на ту, що от грають, да, от по кругу. Чаша Ні, широка, вона як така, миска. ну, як мисочка така, А це коричнева. ось мій сон. Ми вже його 2 рази розглядали, але чомусь він тримається ще. Мені снилося, що Дуйко лежить, на ньому чаша. І він каже: ну, тобто, і там якийсь текст, і він каже, що його цей текст можу прочитати тільки я. І ось я прям читаю, і, ну, в тій чаші якийсь текст, там якась жидкость, там, а він потім встає, це випиває, і ще підскакує мій минулий чоловік і каже, що і мені теж потрібно. І він з цієї чаші теж допиває тут щось. Ну, оце якраз і є оця Коли він зв'язка. мене. Ось цей от символ того ведмедя, якого ти тягнеш на правому плечі, це якраз і ведмідь, це є от символ вибору подружнього партнера по програмам, а не по душі. Угу. От. І Так, але я вже розлучилася. є якісь контракти, коли ти сказала, я знову потрапила в цей внутрішньоутробний період. Ну, вщитується десь 8 тижнів, і чую голос батька твого. Угу. А він каже, каже, що це не мій син. Угу. Ну, да, не схоже. Добре. Повернись до мого ефірного тіла. Це не твоє ефірне тіло, це та часточка заморожена, а ти не прийшла.
М. Це та Зрозуміло. часточка заморожена, яка зв'язана з тим дуйком. А там, де ти маєш бути, я тобі ще не сказала, від самого початку, як ти з'явилася, то всередині, в серці, такий як портал чорний відкритий. І Мгм. прямо я як подивилася, там такий вітер і чую дуйко. Мгм. Так, добре. Тобто мені просто потрібно попрацювати, да, на свідомому рівні з цим дуйком, проявити Так. волю, що я хочу все це відмінити, хоча вже Ну, багато разів дивися, давай я відміняла. вийду, бо мене починає це Давай, давай, від'єднайся від всіх від цього, від'єднюєшся. підіймись максимально вгору, Так. перевір свій особистий простір, Угу. закрий всі портали. Та, тому шаману наказую прибратися геть. Угу. Так, підіймись ще вище, Угу. наповнюйся живими світлими енергіями, любові, гармонії, радості, достатку. Угу. Готова виходити? Так. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Можливо, це дух якийсь, який. Ну, мені, кстати, от коли я от это, у Дуйко займалася, да, от, ну, там, сиділа там это, от, на заняттях проти нього, я прям бачила ось це, прям, ну, як його обличчя прям змінюється, знаєш, от, ну, от, як, ну, дійсно якийсь такий дух, і іменно саме такий, от, ну, там же ще гора Кайлас, от ці всі монахи, він там навчання проходив, і от это, я прям бачила обличчя цього монаха, ну, узкоглазого, я прям бачила, знаєш, от прям як димка перед його обличчям. А Прям, тепер давай я знову погружуся і давай подивимося його. ну, давай, може, зайдемо в той момент, коли ось я сиділа напроти нього і Так. бачила ось це димку, це обличчя чуже якесь. Ну, тобто, прям, ну, реально монаха цього тибетського. Знаєш, мультик советский про дюймовочку, і там от этот крот, вот это в шубе, с палкой, вот это. Тут прям такий самий прям шов по Києву, такий важний, також в шубі длиннющий, знаєш, от Кріт прям. То все. Так, а що, ну навчає, все ж прям так красиво прям розповідає про там духовний ріст, про это, багатство, про все. От просто мантри дає всякі. А що там, ну, що їх потрібно постійно ну, там, от це прям для багатства, це для Так він здоров'я. дає Все. чи продає? А, як, ну, навчання продає, плюс в нього там є продукти, там, де він там прискорив ці мантри, там, і вони там працюють в 1000 разів прям краще, сильніше, ніж там, звичайно, там, людина буде просто повторювати. Це теж, ну, там стоїть тих грошей. Я їх також там слухала. Ага. Все ж, знаєш, хочеться от, А. кнопка бабло, що одяг наушники прослухав, чи побнів собі там декілька разів, і все. І в тебе прям все змінилося в житті. Ну, тобто, ось А я на я то таке. думаю, а для чого це я вчуся все життя? Гроші трачу і трачу. То за навчання 7 000 євро, то 2, то 300, то 500. Та що це А тут таке? Та звук собі пішов собі, і багатство звалилося, Да. і Чи все. знаєш, там ще він там розповідав, що він там переглянув там 100 найбагатших людей у світі, подивився, які там у них знаки у просторі стоять, і він ці знаки там виписав, і ось ці знаки уявляєте у своєму просторі, тобто там у золотому світі, і ще читаєте там мантри, і прям все. І якщо у вас ці знаки будуть, то і у вас буде такі ж саме там бабла, як у тих. Ну, ось, що. От такий досвід я собі. Добре.
Ти готова? А я вже тут. Вже сижу там в залі, де ти сидиш. Можна не рахувати? Та можна, ні. Добре. То подивись, що там відбувається на фізичному плані. Ну, я бачу, я заду тебе, а ти сидиш. А я заду Мгм. тебе. І я бачу, як ти бачиш ту маску, у нього так ось з лівої сторони. Цей же ж бринькає, цей же ж якийсь Мгм. а, шаман. Шаман. Мгм. Так. Подивись, що відбувається на ефірному плані під час цього навчання. Я бачу, у нього так якби якась не екран, а може це такі, як щитується дошка чи листочки такі. Він так повертається туди. І у нього з лівої сторони ось ця як маска, наліпка цього шамана. А Мгм. шаман знаходиться в секторі інтерферентів, там як щитується духовний лідер китайського шаманізму. І знову ця Мгм. миска така велика, і також це пов'язано із сектором магії, магічний культ підкорення себе владі шамана. І Мгм. бачу, як енергія закрутилася в таке кільце, і в тому кільці чую Кайлас. І бачу таку гору, і вона таку має а, якась пластина там в тій горі чорна. Мгм. Так. Подивись, що це за пластина, що це за енергія. Щитується добробут землі, і коли я подивилася всередину, то я бачу там така купа золота величезна, і зверху як отвір, і капає туди, як монетки падають і Мгм. збільшуються. Що це за енергія? Що це за монетки? Да, що це О, капає? а ось ти капнула, твоя енергія, твоє обличчя. Мгм. Щитується, що це твій добробут. Мгм. І щитується, що це сила Кайласу, тобто вкрадений потенціал Людей. людей, це і є та от, якби сила Кайласу. Мгм. Хто хазяїн цієї гори? Наказує йому проявитися. Шмигнув, зараз я його схоплю. Да, повертай Так його. от в секторі магії з таким чорним плащем, і бачу, що у нього таке обличчя, як оце у цього дуйка. Його Андрій звати, так? Угу. Іде ім'я Андрій, я чую. Так. От, і я бачу його обличчя, таке, як він стає, і ніс такий витягується, червоніє, щитується деградація людської психіки і перетворення, та якби в мавпу, в таку, з таким носом великим. Угу. Так. Хазяїн цієї гори. Хто він Зараз я такий? його буквально чомусь він так зменшився, чорний такий, магічна Угу. енергія, що я його Проявляємо просто його. виколупую з того, де він просочився. Проявляємо його на світло, Ось цього цей дух. хазяїна гори. Ось я його, ось Мгм. цей Цей дух шаман. Кайласа, дух Кайласа Угу. щитується. Запитує його, хто він такий. А зараз я його трохи заморожу, бо він трохи цей. Він каже, Угу. що він дух Кайласа, господар, каже Андрія Дуйко. Угу. Так. Каже, він Олю вкрав. Угу. А, Тебе Так. вкрав, власне, тоді, коли ти побачила цього духа на лекції. Угу. Так. Знайди той момент, коли ця гора вперше з'явилась в нашому просторі.
Що відбулось на фізичному плані? Зараз я бачу, що цей ось дух, він виглядає як просто такий чоловік, який копає, Мгм. і він щось знайшов і радіє. Так. Щитується тібетський монах, Мгм. а винайшов щось. Тобто, Що він знайшов? Подивись. я бачу, що він дістає таку монетку, китайська монетка, з такими якими кружечок, а там якісь квадратні такі, щось Ага. таке. Ну, посерединки дирочка це квадратна, да, як у них. Та. Угу. Що це за монетка? Він каже: я знаю, як обдурити людей, як забрати їх багатство. Угу. Так. Для чого йому обдурювати людей? А він показує, ну, зараз іде такий, що він так розростається і стає такий великий, як роздувається із середини і стає сам тою монеткою. Угу. Для чого йому це? Він каже, що він дух предназначений для з- заводу людей в маніпуляцію, а, в магію. І показує таку величезну миску, така плоска миска коричнева, якась як мідна, але вона чомусь коричнева. Угу. І всі люди так, як душі, стали навколо і так дивляться всередину, і у них очі почорніли і випали прямо в ту миску. А в тій мисці таке, як калабаня, так шу-шу-шу-шу-шу. Та рідина закрутилася, і Так. бачу, що це увага, я чую, увага. І звідси починають капати оці, я чую, заморожені душі. Тобто оцей образ, який я бачила на початку, як ти така заморожена була, як Угу. сніжинка ніби така. Угу. От. Так. Як це впливає на людей, які туди потрапили? Я бачу, Цей що у них калас. проростає така, як трубочка, як у тебе це була, трубочка така, Угу. прямо так якби в животі, там, де оці родові, Пуповина? ні, нижче, Угу. нижче. І Ну, просто другий йде центр що відтік. називають, да? Як сексуальна енергія, та? Та творча енергія. І Угу. просто такі трубочки, і все тече туди, в це, годує цього духа. Так, і що стається з людьми, які туди А вони стають підключилися? такі худі і вижмакані, як сухі листочки, з яких вся м'якоть вийшла і залишився тільки такий, як ніщо. І вони такі Мгм. всі, бачу, такі сірі, і понурі. І бачу твій образ там теж, що ти йдеш і того ведмедя тягнеш. Мгм. Давай проявляємо на світло цього духа, цього тібетського монаха, який заснував всю цю систему Кайлас, з якою метою він це зробив, як це все впливає на людей. Всю цю інформацію, все проявляємо на світло, відправляємо в наш ефірний простір, щоб всі душі мали це знання, цю інформацію, і хто хоче, то може її прийняти. І я бачу, що я його взяла якось ззаді за шкірку, а він такий був маленький, я його буквально нігтем вишкребла. Я так його за шкірку взяла і б'ю, ну, лівою рукою тримаю. А Мгм. правою рукою тримаю такий, як якийсь биту таку, і б'ю його по ногах. І Так, коли я його б'ю, то а тут витягую. І так я б'ю і витягую його. Я його витягла, так. і ось він сів і сидить у вигляді такого китайського жирняка. Жиріка Мгм. такого сидить, а перед ним така миска коричнева, а в мисці ця вплаває чорна вода, так крутиться, і там плаває, я чую, Що? відображення Олі, ота от сніжинка заморожена, тобто твоя енергія. Я бачу той момент, коли ти дивилася і побачила те Мгм. обличчя того духа,
Мгм. То в цей момент відбувся контракт, і відбувся так якби щелчок такий, переключення. От і в цей момент контракт. Ти прийняла Мгм. його, тобто дозволила йому проникнути в твій енергопростір. Мгм. Заручилася його підтримкою, я чую. Підтримкою на що? Дозволила йому отримати владу над твоєю душею, над твоїм багатством, я чую, і над твоїм сяєвом, власне, з твого сеансу. Мгм. І тут ти так зраділа, і я бачу, тобто 2 сеанси вже одночасно. І той момент, коли ти мені не давала дозволу, тобто ці Мгм. програми, ті чорні руки Кощея такі, Мгм. вони зникли, і ти даєш дозвіл попрацювати з собою, Мгм. розірвати цей контракт з горою Кайлас, з духом гори Кайлас, з цим духом. А Андрій виступає як щитується як рабовласник душ і слуга цього духа. Мгм. Проявляю цей контракт, і всіх сторонам цього контракту я наказую проявитися і стати по старшинству. Ем, Так, ось цей дух, який шниряє і намагається сховатися. Потім така маска з великим червоним носом, щитується деградація суспільства. Мгм. От далі іде нижче такий, як чорний спрут, дуже чорна енергія, магія цього кайласу, цього мислення магічного. Мгм. Також стоїть, і вони всі отак от зв'язані в одну точку. А далі ще стоїть такий крокодил в піджачку, Так. зелений, прямоходящий крокодил, і в такому піджачку стоїть. Мгм. Коли Наказую йому, хто він такий. він каже, як робот, каже, я рептильний мозок Олі. Так. Боятися, Давай. каже, боятися. Мгм. Чого боятися? Показує на годинник, в нього такий чорний годинник є. Каже, часу пришестя Вікторії. Що це означає? Що означає час перешестя Вікторії? Він каже, вона все знає, показує, Так. каже, що в мене є блокнот, Мгм. каже, що я дуже хитра, що я з усіма домовилася, каже, ще 5 століть перед цим, перед Мгм. своїм пришестям, ну, в цьому втіленні, Так. що я з Чого, усіма домовилася чого саме я маю і все боятися? вирішила. Що ти про мене таке знаєш, що я маю боятися? Він каже, що якщо ти зі мною попрацюєш, то він тебе вкусить. Він лякає, але в цей момент він так зменшився, став Ну, такий він маленький. програма. Да, я проявляю на світло, що це програма. А хто власник цієї програми, цього страху? Проявляю на світло. Так, я бачу, що так пішов такий, як спіралька, і воно пішло просто до тебе в голову. Угу. І я бачу той відрізок по центрі, такий, як рептильний Так. мозок. Угу. Щитується мама. Угу. Що відбулося в той момент на фізиці, коли це в мене з'явилося? Цей страх. Я чую розмову батька. Він каже щось таке, що ніби як доньку він не приймає, тільки сина. Угу. Але ти така Так. малюсінька, 8 тижнів, десь 7-8 тижнів, 8 іде. І як це на мене вплинуло, те, що я таке почула?
Я бачу, як в ефірному плані, там же ж немає часу. Ти буквально обрала цей шлях, ти буквально зрослася з цим страхом. Оцей крокодил з'явився, образний, ну, ця метафора, так? Мгм. Який каже боятися. Мгм. Чи Боятися бачу я? батька, буквально боятися батька, боятися сили, боятися проявитися, а ти дивишся між ножки, а у тебе нема пісюнчика. Мгм. Так. Чи бачу я зараз, що це мій страх, що я обрала цей шлях? Бачу я це Ну, зараз. зараз, одну секундочку. Я тебе запрошую проявитися. Ти ось проявляєшся, так, як просочуєшся крізь цей от. Я зараз запитаюся, чи ти даєш дозвіл попрацювати? Угу. А ти Запитай. поклала руку так на якусь кнопку, а потім твоя рука ось так до моєї руки. Так. Що це означає? Ми отак от взялись. Так от. Угу. Що А, це таке? передача інформації. Тобто ти Угу. дозволила, Угу. Чи бачу відкрилась. я, що це мій вибір, і що мій батько може там очікувати, не очікувати, приймати, не приймати, кого хоче. Це його вибір, це його програми, це його шлях, це його доля. Але ну, у мене своя доля, у мене своя місія на це життя. Ти бачиш, ти знімаєш ту чорну пов'язку, яка була в твоєму сеансі, так знімаєш її, і все чудово бачиш, і буквально з цієї ситуації вилітаєш. І береш, отам, де ти дивишся, а пісюнчика то нема, а такий Мгм. відросточок штучний, бо ти внутрішньо та якби зациклилась на тому, щоб бути хлопчиком, так? І йде така якби. І зараз ти його просто відкидаєш геть, і цей крокодил перевертається догори ногами, і Мгм. костюмчик той спадає з нього, піджачок, а він в такому піджачку і так якби в памперсі, в трусах таких був. Я це Мгм. просто не доказала. От, і він перевертається це все. І я бачу, як у мами животик росте, росте, росте. І радість, така радість, ти радієш сама за себе. А Мгм. татові ось таку дулю скрутила. Ну так, що От я приймаю себе жінкою, я так, дозволяю собі бути жіночою, елегантною, ніжною, проявленою, так, сильною, ніжною. коли якою захочеш. Угу. І Так. я бачу, ти встаєш, там, де ти сидиш, в Києві в тому залі, і ти підходиш, отак от береш, то що у Андрія така от тут та клякса. Угу. Той відпечаток береш таку і його розглядаєш, і бачиш той контракт, де в ньому вже так якби запрограмована твоя замерша та енергія. Ембріон. А він Мгм. якраз ну, будь-яка маніпуляція, будь-яка магія це не здібність і не завжди якби свідоме рішення маніпулятора, а це енергії працюють, і це вже ну, якби без дозволу свідомості автоматично програми з програмами домовляються, і от прив'язалося воно на травми, завжди на оці родові травми. От, і Мгм. зараз я бачу, як ти просто береш це все, розглядаєш, і як тріснула так от, і розлетілася ця вся штучка, де там ти була, ніби як то воно йшло, як в експерименті, чи якось він так. Мгм. На От, експертизі. на експертизі, так. Мгм. От. Так, що з цим контрактом? Чи він ще є в моєму просторі? Ну, давай спершу ми на нього подивимося. Так, які його умови? Подивись. Ось цей чорний, такий як спрут, він так от бере пальчиками такими чорними і так от віддає. І я дивлюсь, віддати контроль над багатством в руки чужеземця. І бачу ту ну, таку, того шамана з жовтим обличчям. Мгм. І Так. щитується Андрію Дуйко.
Тобто та його поважна осанка і та шуба – це частина твоєї вкраденої енергії. Мгм. Так. Що ще я втратила по цьому контракту? Я чую себе, і я бачу, як от звітом, там, де цей от символ рептилоїда, цей рептильний мозок, тобто той, джерело страху внутрішній, так? Мгм. Воно ніби так от провалилося і вивалилося. Щитується втрата себе, самостійності, потім якось пальці загинаєш, рахувати бюджет, тобто недостача. Тобто Мгм. твоє багатство, твій потенціал поплив туди. Так, а що я отримала по цьому контракту? Я бачу чорну корону на голові, а читаю, що цей символ означає. Мгм. Що це означає? Воно щитується бути людяною, але людяною не в смислі доброю, а одною з тих, хто от зазирає в ту миску. Мгм. Тобто бути як всі. Оце то, що в тебе звучало. Так? Мгм. Тобто бути такою, ну, підкоритися як всі, як більшість. Мгм. І бачу, що ти показуєш, ніби вмочила ноги, і витягуєш ноги із тої миски, а вони, так, знаєш, як, ну, якби е, утворилися такі, як чобітки, і вийшли чорні. І оті от руки такі звідси, тобто здатність творити добро, багатство, процвітання, і взагалі людина це творець. І куди вона направляє енергію, там і відбувається творення. Тобто твоя творча енергія пішла туди, і я бачу, що підключка крізь все життя підключилася до того немовлятка. І я Мгм. чую, знищила своє сонце. Мгм. Так, чи є ще якісь умови цього контракту? Ну, я чую так, от ти кажеш, Віка прийде. Мгм. Розбереться тут зі всіма, да? Мгм. Добре, чи бачу я Тобто цей цей контракт контракт? мав відрізок певний. Мгм. До сьогодні? Так. Чи бачу я цей контракт, коли я його підписала, на що я погодилась, що отримала, що загубила? О, твоє обличчя засяяло. Ти кажеш, бачу, і бачу, що з лівої сторони, ось тут на обличчі, так як у Андрія, того дуйка, так у тебе так відпечаток того духа Кайласа був. Угу. А це Так. енергоінформаційний, буквально як зліпок. Зараз я подивлюся, що це за дух. Це та внутрішня як спіраль, спонукальна сила, яка заставляє, як то в годиннику спіральки такі закручують і все рухають весь Мгм. механізм. Так само дух це та енергоінформаційна частина, яка буквально заводить весь механізм життя на певний лад. І ти так Мгм. береш і знімаєш разом з тою пружинкою, ось вона знову проявилася, і віддавай тому, звідки воно прийшло, і забирай все твоє багатство, своє сонце, свій контроль над своїм життям. Все чужорідне. Я проявляю в своєму просторі всі своїх тілах і віддаю власнику цієї чужорідної енергії, а собі повертаю все, що належить мені. Та- І я бачу, як ти вирвала таке величезне дерево там з того сховища, де там капали ті всі, Мгм. таке величезне дерево, і ти його так потрусила, і з нього такі чорні енергії, такі як чорти Так, поспадали. що це за дерево? Ти кажеш, моє буття.
і Мгм. поставила його ось так справа, і воно так якби зрослося з тобою. А та гора Кайлас перевернулася догори ногами, бо вона має таку як пірамідка. А тепер та піраміда перевернулася, і таке те чорне коріння страшне, як спрут, догори терчить. І всі ті люди побачили. Мгм. Так. Передаємо їм всім інформацію, що вони також можуть звільнитися, відмінити свою згоду, підключатися до І твого забирати егрегора, до цього їхню кайласа. енергію. Та. І я бачу, як Так. вони стоять навколо тої миски з тим болотом чорним, і дивляться, і жахаються. От. Мгм. Тобто та сила проявила себе, всю її суть чорну. Мгм. Так. Все це проявляємо, передаємо інформацію, щоб в нашому ефірному просторі вона була справжня інформація, що це таке насправді, і як вона впливає на людей, які там підключаються, довіряються, вірять Я цьому бачу, як ти кайласу. знімаєш ті чорні рукавиці, руки, які Мгм. керували твоїм процесом життя, творенням, творити, захищатися. От це все роблять руки. І ти ці чорні каряві руки з такими пазурями знімаєш, і твої руки сяють, і це таке як гарно, так все таки як шари енергетичні. І я передаю, щоб ти закрила всі портали, всі підключки і повернула. Віддавай тим, кому це належить, а собі повертай всю твою втрачену енергію, всю твою силу, проявляй. Так, я розторгаю повністю той контракт, все, час вийшов, Так. і я весь мій втрачений, всю мою енергію, частку душі, весь мій потенціал, все моє багатство, все це повертаю себе собі Так. І ось повністю. я побачила ту хвилину, коли це було років 20 чи 15 років тому, я тобі казала, так? Як я буквально проникла в той час, коли ми разом так би працюємо. Угу. І зараз у нас своя школа, своя методика, яка допомагає мільйонам людей Угу. стати на свій істинний альфа-шлях, іти своїм шляхом, виконувати свою місію, а не кормити чужих. Угу. Так, чудово. Подивись, що повністю розторгла той контракт. Зараз я бачу, як ти викручуєш. Так як одяг викручують зараз. І таке як простирадло щитується, і так от струшуєш. І ти кажеш, народилася заново. Я бачу, як переробляється та родова травма. Воно так як нас доганяє вже в ефірному. Угу. Інформація йде. Так. От. З того ембріона пішла ця трубочка, з якої воно Так, там. ти виходиш із того, ембріончик той, та енергія була так якби в секторі паразитарному, так? Угу. Зараз він виходить. От, і я бачу, як ти це простирадло викрутила, ось так стряхнула, ці чорти енергетичні упали. Угу. От, і я бачу, що ти тим простирадлом ніби хусткою так одягла. Зараз я подивлюся, що це ти робиш. А повернулася, а на кінці того простирадла хтось причепився такий. Так, проявляю на світло, хто там причепився. Я бачу цей Дуйко. Такий Угу. малесенький, як отакий от. І на колінах повзе за тобою і каже, щоб ти не лишала його, відчепи його геть, накажи йому, може, взагалі Давай я передаю йому інформацію про звільнення, алгоритм звільнення, що він також світла душа,
і що він також може обрати звільнення, якщо захоче. І Але що йому зараз він ще вчить, знає, що потрібно енергію у когось забирати, що її дуже мало у світі. Просто передати їм інформацію, що енергії безкінечна. Ну, тобто він може просто не паразитувати на людях, на світі, а просто отримувати з простору Всесвіту цю енергію, що йому не потрібно до когось А тобі зараз чіпатися. потрібно включити свою темну сторону і віддати те, що йому належить, а не розповідати, а не проявляти оцю емпатію. Він все прекрасно знає, не переживай. Мгм. Він в твоєму просторі, ти не зайшла в його простір, так що шандарахни його так, розтопчи, Мгм. знищи у твоєму Давай, просторі. давай подивимось, на чому ще він тримається в моєму просторі. На твоїй людяності, на твоїй доброті. Він її перевернув і далі. Тобто Мгм. емпат страждає і буде страждати до тих пір, поки не навчиться використовувати, розділяти. Моє це моє, твоє це твоє. Я прийшла в цей світ жити по моїм принципам, виконати мою місію, а ти собі як хочеш, це твоє діло. Живи як хочеш, подалі від мене. Все. Тому що Мгм. коли ти оце так проявляла зараз оцю емпатію до нього, то він просто проник в тебе знову, піднявся до гори, проник, і такі вже Мгм. шари пішли, такі от енергії, як ехо. Мгм. Що ж Збери то таке? все назад, повернися назад. Так, повертаюся назад, повертаю собі всю свою енергію, весь свій потенціал, всі частки своєї душі. Моє це моє, його це його, його Бо вибір, знову ті його руки доля. проросли, Ага. каряві, Я, знову те я саме. відмовляюся Віддавай йому то все. отримувати так чужорідну енергію, приймати чужорідну енергію, яка шкодить мені, яка не співпадає з моїм еталонним ефірним ДНК. Я все це проявляю і все це прибираю зі свого простору, знищую просто. І його беру за шкірку і просто зі свого простору викидаю і От той закриваю. проявився той вогонь. Пам'ятаєш, був якийсь вогонь? Це той вогонь, яким він боїться. Кожен маніпулятор і брехач боїться, що його розоблачать, бо він боїться того гніву і повернення того зла йому. І ось той вогонь Мгм. йому і повертає. Так, от я йому повертаю, я повністю викидаю зі свого простору, закриваю за ним портал, встановлюю гармонію в своєму просторі, цілісність. І я бачу, як ти просто з його того лекції просто зникла. Все. Мгм. Так, я відміняю своє рішення бути на його лекціях, платити за це гроші, там проходити там всі ці навчання, якісь там ритуали, які він там, той сон я також відміняю. Все, я нічого Ну, там цей не сон читаю, нічого не насправді, віддаю. цей сон це робота внутрішнього цілителя. Це твій внутрішній цілитель тобі підказав, де шукати причину саботажу Мгм. власного. Так, я передаю вдячність моєму критику, Мгм. моїй підсвідомості за те, що вона завжди зі мною, завжди підказує, завжди допомагає. Мгм. Я дякую, передаю вдячність і любов. Так, а тепер подивись, чи знаю я, що таке безпека по своєму визначенню. Мені йде ні. А чи знаю, що таке безпека по визначенню Творця? Ні. Страх А, якийсь. Ти боїшся навіть туди подивитися. угу. А що для мене основне визначення по своєму чи по Творцю? По-своєму. І скільки причин в тому, що у мене немає свого визначення безпеки? Одна. Що це за ситуація? Тато. Що там відбулося на фізичному плані? Я чую компроміс. Бути не тим, ким ти є.
Що там трапилось на фізичному плані? Я бачу, така йде метафора, що ніби ти біля стола свого письмового, ну така дівчинка, чомусь одне коліно, ліве коліно так якби на стільчику піджате, і береш якийсь портрет, знімаєш із стіни і вішаєш інший. І ти кажеш, я буду доброю донечкою, Так. догоджати татові, бути слухняною, не проявляти себе істину. Так, скільки мені там років? 7 або 8. М. Між 7 і 8. Мгм. Так, що це за портрет я зняла? Я бачу з однієї сторони цей портретик такий, як в чорній рамці, а з іншої в такій звичайній, як срібна. І в тій чорній це вщитується цей трикутничок чорний, вміння себе проявляти, гнів, злість, відстоювати свої інтереси. А ця срібна рамочка означає, як щитується золота середина. Ну, звучить як срібна. А Мгм. срібна це як звучання йде, як зв'язок срібло. Я бачу, що це як срібна ниточка, яка символізує зв'язок себе, усіх своїх частин із своїм вищим я. Мгм. Правильно я розумію, що в той момент я відмовилась від своєї темної сторони і від своєї золотої сторони. Так, ти від неї відмовилася і повісила такий портретик в такій рамочці, такий хвилястий, якогось незрозумілої консистенції, такий як бежевий глистик такий. Так, що це таке? Що це за енергія? Щитується підкорятися кожному, хто прийде з владою. І там така чорна підключка тягнеться до рептильної частини твого тата, до його темної частини, до його програм. Угу. Чому саме в той момент я погодилась на все це? Чую, що тато бурчить. Угу. Так, чи бачу я, що там відбулося? Від чого я відмовилась, на що я погодилась? Ти бачиш. Чи утворюється О, контракт в той момент? ну це ж і був контракт. Так. Від свого Угу. сонця до лівого коліна якраз йде підключка до того сонця, яке ти втратила. Тобто весь оцей накопичений потенціал, тобто все те життя, яке мало би відкритися перед тобою, і щастя, і благополуччя, і радість, і гармонія, все те було якби втрачене в цьому контракті. Угу. З ким я підписала той контракт? Всім сторонам цього контракту наказую проявитися і стати по старшинству. Ну, з'являється татова ця темна частина, буквально як рептилоїд стоїть теж в Угу. такому костюмчику. Потім нижче так стоїть мама, яка як ніби зрадила тебе, ніби вона підкорилася татові. Вона так якби в секторі духа взагалі-то. Тобто далі йде в секторі паразитів. Ось ця рамочка така от. Угу. І знову вщитується цей контракт, що бути гнучкою перед кожним, хто прийде з владою. І я бачу такі очі, захоплення перед тими, хто звучить владно. І тут Угу. же чую той звук, в цей момент той звук того, що бринькає, Дринькалки той. тої Угу. дринькалки, того духа. Тобто вже в той момент уклалася угода на твій життєвий шлях і на зв'язок з цим дуйком, і на оце все. Кайласом. Так. Угу. Так, на що я погодилась ще по цьому контракту? Знову мені звучить на зустріч з Вікою. Угу.
Навіщо мені потрібен цей був контракт? Ти дістаєш таку сяючу величезну книгу, Так. щитується ця книга сяючі домовленості, сяючих душ. Угу. І там я бачу багато сторінок, книга відкрита, як сонце сяє. І там щитується, що кожна сторіночка це як кожна душа. А між сторінками такі там різні ті от духи, так якби. Так. І Що я за духи? бачу, ну, ці от енергії. Що це за книга? Вона щитується книга буття людських душ. Правильно я розумію, що мені потрібно було б через все це пройти, щоб зустрітися з тобою в цьому втіленні? Та, це договір емпатів, тобто людей з великими душами. Угу. В чому суть нашої з тобою домовленості на це втілення? Я чую, що ми прийшли заради людства. Що саме? Побороти свій власний страх і дістати, буквально я бачу, як ти дістаєш із серця таке, як сяєво, як полум'я. Угу. Так, а навіщо нам це, якщо кожен має прийти свій шлях з людей, які тут втілені? Людина не може йти в повній темряві. Хтось мусить бути як ліхтарик, щоб осяяти шлях. Я цей бачу образ. Хтось іде попереду, і цей, як ліхтарик, як сонце світить, і йде такий шлейф сяйва. А хто хоче, потім підіймаються, бо вони лежать усі затоптані в дорозі, просто затоптані. А коли ось хтось йде із цим сяйвом, хто поборов свій страх, то він стає як тим сонцем, і він іде, а ті люди починають бачити і піднімають голови, і теж одні, а другі навпаки ненавидять, Угу. бо вони люблять спати. Угу. Добре. Чи бачу я зараз, навіщо ті контракти всі потрібні були? Навіщо мені потрібно було через все це пройти? Так, ти бачиш. Угу. І все, час тих контрактів вони виконали все те, для чого я їх підписувала. Так, цей годинничок у цього рептилоїда, він Угу. просто розвалився і зник. Я повертаю собі всі мої якості, справжню себе я собі повертаю. Всі мої енергії, всі мої здатності, всі мої можливості, Таланти, натхнення, всю мою так. проявленість, всю мою сміливість. Я все це собі повертаю. Час прийшов стати собою і виконувати місію, задля якої ми сюди прийшли. І я бачу, як ти знімаєш того кожуха із правого плеча і віддаєш тому дуйку. І я бачу, що та школа, той інститут, в якому ти навчалася, ну, насправді він активував. Він не завадив тобі, а навпаки активував те, що заважає тобі стати ефективною. Угу. Добре. Подивись, чи повністю я прибрала, розторгла цей контракт зі Так, свого простору. ти вже давно стоїш як ангел, сяючий з пюрками Угу. такими. І те, що там я буду слухатися кожного, хто прийде з владою, ось це влада. Тепер я повертаю собі свою владу. Так, ти слухаєшся тільки голосу свого вищого я, свого тіла, своєї інтуїції.
І обираєш Мгм. тільки те, що добре тобі, твоєму роду і всему людству. Так, те, що соответствує моїй місії, Відповідає твоїй божественній відповідає моїй місії. місії, так, задля якої ми тут всі зібралися. Все, та книжка захлопнулася, все. І Угу. я Добре. почула так, збулося. Угу. Повернись до мене, Так, давай перевіримо. Я знаю, що таке безпека по своєму визначенню. знаєш, це ти. От я Я тепер ж знаю, кажеш я. що таке безпека по визначенню Творця. Ти кажеш, знаю, це я. І знову кажеш, це я. Ці визначення співпадають? Так, Угу. Я в контакті зараз зі своєю безпекою від 1 до 10. На скільки балів? ну я бачу, протягнулася ця на 10. Угу. Як Чудово. рулетка, так от, знаєш їх? Угу. Подивись, як я зараз виглядаю. Енергосфера велика, як куля, всередині щитується як ангел, і такі енергії, як пірячко гарне. І я бачу, як ти знімаєш ту чорну корону, викидаєш. Тор працює, Угу. закрита енергосистема. Так. Я дякую своїй підсвідомості за сьогоднішню працю. Так, Я дякую тобі за твою приймаю. працю, за твою допомогу. Так, Так, запитай у мене, чи все ми сьогодні зробили для все. мене? Мгм. Дякую. Тоді піднімаємось максимально вгору, Угу. наповнюємося живими, світлими енергіями любові, радості, гармонії, здоров'я, довголіття, достатку. Угу. Прощаємось зі мною. Так. Від'єднайся від всіх і від всього. Угу. Перевір свій особистий простір, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали, Так. підіймись ще вище, Угу. наповнюйся світлими, живими енергіями любові, радості, гармонії. Угу. Ти готова виходити? Так. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся в фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся. Як настрій? Та, чудово, дякую тобі. Просто я відчуваю всередині, що там енергія бурлить. Відпочивай. Все так, як ти хочеш. Тепер цей час твій. Все.